1 грудня Київ біля парку Шевченка за півгодини до початку мітингу. Розкажи, будь ласка, чому ти тут? Як тебе звати? Звідки ти? Можна, ребята, скажіть? А де ж має бути? Я все життя віддав для того, щоб Україна стала державою. І поки я буду дихати, я буду за нею боротися. А чому обличчя мені? Я не хочу на йолку. Чому обличчя свої закриваєте? Бо ми боїмося нашої влади, ми боїмося своєї структури, які є. Що? Вчора вони провели кров невинних людей, вони вбили дівчину. Дасть Бог, сьогодні ми пролємо їхню кров. Яку кров? Ви провокатор? Ні. Ви хочете кров? Чию кров проводити? Влади. Навіщо? Щоб скинути. Навіщо ви хочете чиїсь кров проводити? Я не демократ. А як вас звати? Я не хочу казати. Я не знаю. Кепочки. Чого? Для нас. Сівастополь. От бабуша Києва, привіт, Сівастополь. Ми хотим Європу, ребята, Європу. Щоб вам жилось хорошо. От це ми хотіли. Це музикант Михайло з Івано-Франківська. Що ви будете робити? Ми будемо підбадьорувати народ, щоб ніхто не здавався, що вперед. А покажіть, як. Організатори мітингу, одні з організаторів попросили в перших рядах стати чоловіків, а не жінок. Що буде відбуватися? Тому що всі тут, тому і я. Ми не можемо жити з тою владою, яка б'є людей, яка охороняє себе, а не людей. І покажемо, що ми браття козацького. Это уже не митинг, это уже революция. Сотні міліціянтів охороняють пам'ятник Леніна. А в той час, коли демонстрація рухається від парку Шевченка до Хрещатика. Ваші командири вам не дадуть ні квартири, ні денег. Простатит заработаете, у такого доктора, как я, будете лечиться за деньги, потому что меня поставили в такие условия, и не вылечите, а потом у вас будет аденома простаты, а потом онкология. Это вы запомните мои слова, вы это получите. Зафиксируйте, вы их не зафиксируете. Если бы побыло, так и вы. Ну, конечно, нет. Это чистой воды провокация. Это мое личное мнение как гражданина. Это Европа! Украина, это Европа! Так встаньте, вы меня заважаете. Тихо, тихо, чего вы? Он же журналист. Не заважаете вести колонию. Я спросил журналиста, а вы как народный депутат? Мы зупиняемось, и где мы не зупиняемось? Дуже багато людей. У них не заходя, згинуть наші горішенькі, як роза на сонці. Спеціально для громадського телебачення я заліз на найвищу будівлю іншого боку Майдану Незалежності, щоб показати вам, як найбільше, скільки людей зібралося на Майдані Незалежності. Тож давайте подивимось. Це були
вулиця Банкова, і тут відбуваються незрозумілі речі. Є транспортний засіб, є люди, які прикривають своє обличчя. І багато роблять якихось гнівних вироків. Спершу вам каску! Людям віддайте каску! Тихо, тихо, тихо! Залишіть, залишіть! Ти звідки, яку організацію представляєш? Без коментарів. Вони вийшли, формата заїхала. А чи це трактори? Це хто? Робочі, які були на майданчику. Купили Майдан і вигнали звідти мирних протестуючих. Взагалі то це той трактор, який пригнала влада, щоб сюди не пустити людей. Навіщо вам це потрібно? Навіщо така агресія? Це ж мирний мітинг. Ви знаєте, моя особиста думка проста. Вони пролили кров першими. І що ми тепер? Їх про це не просили. Ви хочете розпочати війну, так? От. Ми хочемо їх поставити на своє місце. Ви хочете через іншу кров інших людей поставити людей на місце? Я так? Теж тут. Ось, а ви звідки? Ми громадське телебачення. Це громадське телебачення, відомі. Нас розганяли, нас били. І це вже акція не керована. Це вже народний гнів. Це остання.